зв'язку Павло Дяченко, інспектор із комунікації Бахмутського районного відділу поліції. Пане Павло, вітаємо вас. З Днем Соборності, слава Україні! Вітаю вас, студія, вітаю зі святом, героям слава! Пане Павле, розкажіть, будь ласка, які завдання зараз виконують поліцейські саме в районі Бахмуту, найгарячішій точці зараз на мапі України? Так, дійсно, найгарячіша точка Бахмут – це фортеця, фортеця незламності. Поліцейські працюють в дуже жорстких умовах. Безпосередньо, і саме головне, це документування військових злочинів, руйнування цивільної інфраструктури, травмування та загибель цивільного населення. Також виконуємо функції безпосередньо з евакуації людей, людей похилого віку, будь-кого, хто звертається до нас про допомогу. Дуже приємно, що останнім часом люди дослухаються. Тобто у нас є, як у екіпажа Білого Янголу, це підрозділ поліції, безпосередньо задіяний в евакуації. Є така робота, люди звертаються, людей вивозимо, вивозимо дітей. Тому що умови для життя там нестерпні. Цікаво, чи доводиться умовляти, і на що саме погоджуються, на які слова погоджуються місцеві, коли вони вирішують для себе все ж таки, попри всі обстріли, попри важку ситуацію, евакуюватися з міста? На жаль, дуже гірким своїм таким сприйняттям люди доходять до цього. От остання евакуація була літньої жіночки, яка все ж вирішила виїжджати, тому що за день до цього на подвір'ї їх власного будинку загинув її чоловік від прямого влучання снаряду. Його майже розірвало. Вони знаходились в місті, вони не вирішували виїжджати, але коли сталася така трагедія, горе для неї, вона вже сама не мала сил залишатися в Бахмуті. Пане Павле, а яка ситуація з дезінформацією? Ще тиждень тому були повідомлення з боку пропагандистських російських каналів про нібито захоплення нових територій на території нашої держави. Що там відбувається з огляду на те, як люди реагують на розповсюдження фейків? Бахмут інформований дуже потужно з нашої сторони, зі сторони України, працює, як інформація доходить до людей, як від нас, від поліції, так дуже потужно працюють військові адміністрації, дуже потужно працює волонтерський рух, тобто люди розуміють ту ситуацію, яка проходить навколо Бахмута, Бахмутського району. Дуже постійно доноситься інформація щодо необхідності евакуації. От насамперед, перед цим я казав, що активно зараз почали люди виїжджати, звертаються до волонтерів, звертаються до влади, до нас, до поліції. Вивозили бабусю з онуком, які дуже були налякані. Більше тижня просиділи у себе в будинку, навіть не було бажання виходити на вулицю, тому що, знову ж таки, причини – це прямий прильот ворожого снаряду на подвір'я. І дезінформація, я думаю, тут це питання не на часі, тому що люди, вони займаються в Бахмуті буденними питаннями – це вода, їжа, і коли спілкуються з іншими містянами, коли отримують інформацію в пунктах незламності. Це ось цей напрямок. Пане Павло, ми вам дякуємо. Ми сьогодні зв'язувалися з нашою кореспонденткою безпосередньо із Бахмута. Вона сказала таку влучну фразу: «Бахмут на зв'язку, Бахмут на зв'язку, Бахмут стоїть, не здається, це фортеця нашої держави на сьогодні». Ми дякуємо вам за включення. Павло Дяченко, інспектор із комунікації Бахмутського районного відділу поліції.